Це він у старших класах, ось. Це ось він. А це його побратим, що там рядом. Клавдія Найдьонова, мама воїна Анатолія Найдьонова, показує світлини сина з дитинства та юності. Чоловік поліг у бою у січні 2023-го поблизу селища Красна Гора на Донеччині. Йому було 42 роки. 2 грудня 80-го року народився в цьому селі, в село Верхньоланна. Навчався Анатолій у Верхньоланівській гімназії, розповідає жінка, та проходив службу в армії у танковій частині на Чернігівщині. Після армії вернувся, працював невеликий час в селі Нижня Ланна трактористом, потім розрахувався. Пішов працювати в охорону. Після охорони пішов працювати будівельником. На війну Анатолій пішов у липні 2022-го. Був молодшим сержантом десантно-штурмових військ, командиром аеромобільного відділення. Бувало, не дзвонив. По 5, по 6, по 10 днів не дзвонив. Ну, його... Вбило його 25 січня, якраз на Тетянин день. Портрет бійця нині на Алеї Слави у центрі рідного села. До могили чоловіка у Верхню Ланну приїжджає дружина полеглого з 12-річним сином. Військовий з сім'єю проживав у Решетилівській громаді, розповідає Тетяна Найдьонова. Познайомилися ми в Полтаві. Добродушний, нікому нічого не відкаже. Такий позитивний, емоційний, такий веселий завжди. Завжди в нього посмішка на обличчі. Останній раз, як він дзвонив, це був дзвінок. Він сказав, каже, передай Богданчикові вітання. У січні дружина подала електронну петицію з проханням присвоїти її чоловікові звання Героя України. Так, як мені розказував старшина, приходив він, у нього був на могилі, він розказав, що рятуючи, він собою рятував життя побратимів, які були поряд із ними. Там 8 чоловік було. Так воно сталося. Каже, могли б загинути ми б усі. Боєць нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. За мужність я отримав нагороду, медаль за подвиг свого тата. Він був дуже добрим, улипчивим, завжди допомагав усім. Його перед цим пускали у відпустку. Він наче знав, що він уже... У це село так не повернеться. Він об'їздив, він до Нижньої Ланни приїхав потягом з велісипедом. А тоді об'їздив усіх родичів велісипедом, скільки можна було і кого можна. Об'їздив, наче знав, що йому треба попрощатися. Під час служби Анатолій Найдьонов був нагороджений нагрудним знаком «Сталевий хрест» та іменним армійським ножем. Хотілося так, щоб він був би живий. Нам його так не вистачало. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини. Полтава.